Модною українську пісню вже третій рік поспіль робить вокальний фестиваль «Музичне Сузір'я України». Його проводять у Дніпрі за підтримки президентського фонду Леоніда Кучми. Участь у конкурсі бере молодь від 12 до 35 років. Кожен колектив презентує дві пісні. Одна обов'язково українська, друга – на будь-якій іншій мові світу. Цьогоріч, наприклад, співають італійською, французькою та англійською. Найкращі виконавці отримають грошові винагороди. Гран-прі фестивалю дістанеться переможцю разом із 4000 гривень. Передбачені також декілька призових місць – по 2000. Щороку фестиваль зростає. У 2017-му до нього долучилося 15 міст України. Тепер їх вже 17. Однак приїхати на конкурс можуть не всі охочі. Напередодні проходить відбірковий тур. Учасники надсилають відео із піснею, і журі обирає 40 півфіналістів. Сьогодні вони співають дві пісні, потім іде обговорення журі, і кожен учасник може почути поради від професійного журі. В цьому році до нас завітав народний артист України Олег Дзюба. Завтра будуть майстер-класи за напрямками, за вокальними техніками, потім нагородження о 2-й годині, а о 3-й – саме гала-концерт наших учасників «Кращих з кращих».